Добрий вечір. Я є диригент нинішніх постановок. І дозвольте мені передати привітання дніпропетровській публіці від себе і від американських артистів, від режисера і від художниців, котрі працювали над нинішньою виставою, котрі тут приїхали, щоб здійснити ті постановки двох опер. Також передаю вам теплий привіт від української діаспори в Америці, котра допомогла з фінансовою підтримкою для ваших вистав. Ми приїхали до Дніпропетровськ, щоб з вашим театром побудувати мости між Дніпропетровськ і музичними центрами в Америці, значить з театрами, з університетами, з музикантами, співаками, щоб починати таку щиру співпрацю між Україною і Америкою. Тим чином ми старалися, ми вибрали такі опери, що ще ніколи не мали постановки на Україні. Це буде перший раз, що і сестра Анжеліка, і Джаніс Кікі побачать сцену на Україні, в Україні. Ми розширюємо репертуар в Україні цим чином. Ми хочемо також звернути увагу на Дніпропетровськ, котрий заслуговує на увагу, яку музикальний центр, яку економічний центр, яку центр майбутньої еліти в Україні. Всім нам було дуже приємно працювати з вашим музичним ансамблем, з оркестрою, з солістами, з адміністрацією. Ми вдячні за підтримку вашого директора Олександра Шароварова. Опера є дуже коштовна річ, і він всі зусилля прийняв, щоб це здійснилося так гарно, як ви будете нині побачити. Також ми дуже вдячні за підтримку вашої губернаторки Надії Дєєвої. Ми надіємося, що це не буде остання така співпраця в Дніпропетровськ. Ми надіємося, що така співпраця пошириться по всіх містах України. Коротенько про нинішні опери. Чому якраз Пучині Суор Анджеліка і чому Джаніс Кікі? Пучині написав ці опери для метрополітанської опери в Нью-Йорку, прем'єра здійснилося 1918 року. Від того часу були різні постановки в Метрополітен, і якраз цього місяця, у квітні, метрополітанська опера має нову постановку Джаніс Кікі і Суор Анджеліка, але я мушу сказати, що Дніпропетровськ перебив їх. Так що ми скорше будемо мати постановку. Нині ви почуєте найгарніші опери Пучині. Пучині називав Суор Анджеліку сентиментальною трагедією. Тут є самі жіночі голоси, але ви маєте такий чудовий жіночий хор, так що то було з найбільшою приємністю, що я собі уявляв, як це буде звучати нині вечір. Пучині сестра, рідна сестра, вона була настоятелькою в монастирі. І коли Пучині написав оперу, то він прийшов до цього монастиря, і він переграв цілу партитуру на фортепіані, заспівав всі партії, і всі сестри розплакалися, всі були у сльозах після цього. А його сестра на нього насмотрела: «Що ти зробив? Як ти засмутив моїх сестер?» Так що то буде перша річ, що ми почуємо нині сентиментальну трагедію. Друга опера, то є «Джаніс Кікі», то є комедія. У божественній комедії Данте там є одно речення про Джаніс Кікі, такого дуже хитрого чоловіка у Флоренції з 14 століття, котрий змінив заповіт і всіх ошукав. Одна з найгарніших арій для сопрано появляється в цій опері, то є «Омйо бабіно каро». Я думаю, що ви всі пізнаєте ту мелодію. Ми це переклали так, як «Татку мій дорогенький, татку мій дорогенький, мій хлопець красний, красний, піду я погуляю, куплю перстінчик ясний. Так, так, куплю перстінчик, хай би любила марно, зійду я на місточок, кинусь у річку Арно. Невже ж мені не жити, невже помру. Татку, врятуй мене». Я вам бажаю приємного вечора, мені так. Thank you.
чесно змогла. Thank you.
Але душа страшна.
Ревно молю,
Oh!
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.